Губернатори не балотуватимуться на виборах до Верховної Ради наступного року, повідомив перший заступник голови партії регіонів Володимир Рибак. Їхнє завдання – стежити, аби не було порушень. Він додав, що партія регіонів також змінить підходи до формування списку кандидатів. Нині у парламенті переважно депутати з Київщини, а мають бути з усіх областей України. Ставку зроблять на мажоритарників. Список кандидатур на посади голів обласних організацій партії регіонів уже передали у центральний офіс. Вони дали прізвища. Тепер ми перевіряємо, бо наше завдання – виграти вибори. Будемо робити кілька соціологічних досліджень. Вивчатимемо, хто найбільш авторитетна людина, того і делегуватимемо. Не виключаємо, що ця людина і не належатиме до партії регіонів. Володимир Рибак – перший заступник голови партії регіонів.